gan tan ga ga digi dan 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 daga digi dan daga daga dan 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 пробитися крізь стіну, яка стоїть між тим, що ти відчуваєш, і тим, що ти вмієш, це і є живопис. Кожна дитина – художник. Складність у тому, аби залишитися художником, вийшовши з дитячого віку. Дар'я Тлустова, художниця з Дніпра, займається своїм улюбленим хобі протягом 11 років. Зараз Дар'ї 16. Це юність, коли зачинилися одні двері, а до інших ще не підібрані ключі. Хоча вони схожі на пензли та акварельні фарби, якими ми малюємо своє життя. Таємниці загадкової акварелі їй ще доведеться розгадати. У Дар'ї Тлустової все починається з очей. Вона переконана, що саме очі яскравіше розкривають характер людини. У своїх роботах ти робиш акцент на очі. Як ми помітили, звичайно, я кажу, що очі – це дзеркало душі. Чи згодна ти з цим? І чому саме очі ти вибрала як основний такий етап на малюнку? Да, я согласна з цим враженням, тому що, мені кажется, через глаза как раз таки можна понять, який чоловік чувствує емоції, там, що він відчуває. Дар'я брала участь у міжнародних художніх конкурсах Великобританії, Іспанії, Лос-Анджелеса. Найбільш значущий конкурс для Дар'ї був Golden Time Talent у Великобританії, в якому дівчина посіла перше місце. Дар'я, скажи, будь ласка, твої наступні роботи, якими вони будуть? Чи знаєш вже, що намалюєш далі? А, можливо, вже є щось у розробці? Да, я буду готувати своє портфоліо, яке допоможе мені для поступлення. Мені треба як мінімум 20 картин нарисувати. В разных тематиках. Чи мрієш про свою виставку, власну? Да, очень, как бы, мечтаю, очень хотелось бы персональну виставку. Ну, ми тобі дійсно бажаємо, аби ти досягала великих успіхів і надалі пробувала себе у різних конкурсах міжнародних, аби тебе помічали. І будемо дуже раді, якщо запросиш нас на свою персональну виставку. Да, і вам теж спасибо. У юнацькі роки ми полюбляємо заглядати у майбутнє та обирати собі мрію. Проте лише у сильної людини виходить її досягти.